Вітаю, в ефірі новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Аліменти у розмірі 50% від прожиткового мінімуму до повноліття зобов'язав сплачувати Полонський районний суд батьків 15-річного хлопця. Також їх позбавлено батьківських прав. Про це розповіла прес-секретарка Полонського районного суду Валентина Бобрівник. За її словами, у січні ухвалили відповідне рішення. Чому 15-річний хлопець забажав позбавити своїх матір та батька батьківських прав, та хто тепер опікуватиметься неповнолітнім, дізнавалась Тетяна Ворожцова. Артему Мазикіну 15 років. Хлопець каже, проживає з бабусею і дідусем від народження. Зізнається, батьки про нього ніколи не дбали. Я проживаю з бабусею і з дідусем. І з 3 днів мене бабуся вигляділа. Поки мої батьки були тут, мені до 3 років вони... Подати заяву до суду на батьків, каже, вирішив, аби отримати матеріальну підтримку. Так як бабусі важко фінансово забезпечувати внука. Я, звичайно, наткнувся в інтернеті. Що є такі суди, я вирішив, це якась буде підтримка. Артем каже, до батьків почуттів у нього немає. Розповідає, поведінка мами та батька у залі суду вразила. Коли почули про аліменти, що 50%, то він став і сказав, що як це поняти, він мені не син вже ж, то чого йому має платити за аліменти? Бабуся Артема Ольга Мазикіна каже, онук давно хотів подати позов до суду на батьків. Це не я рішила, це сам Артем рішив. Він мене вже пару років просив, бабусю, давайте таких батьків лишимо батьківські права. А як у синочку, вони мої діти, я не хочу позору. Ну це ми ще терпіли, вони ще приходили мені допомагати, я ще мовчала. А цей рік ніхто навіть не зайшов у хату, я їх навіть не бачу, вони є в селі. Понімаєте? І він це сам, ми поїхали в полони, поговорили з адвокатом, він сам заяву написав, я тут ні при чому, я таки їздила з ним. І, ну, як то свідок була потім. Директор школи, де навчається 10-класник Артем, Марія Свінціцька, каже, хлопець зарекомендував себе відповідальним учнем. Характер в нього спокійний, врівноважений, він дуже відповідально відноситься до всіх завдань, які препоручаються йому в школі. Любить шахмати грати, любить футбол, такий взагалі спортивний хлопчик і дуже товариський. В нього дуже багато друзів в школі. Завжди прагне чогось досягнути. Начальник служби у справах дітей Полонської райдержадміністрації Людмила Поліщук розповідає, про проблеми в родині дізналась, коли хлопцю було 10. Додає, ситуації, коли необхідне втручання їхньої служби, не виникало. У бабусі пенсія, хлопчик росте, потребує більшого матеріального забезпечення. Вона звернулася, бабуся, так як постійно хлопчик проживає з нею, до органу опіки і піклування, написала заяву про доцільність позбавлення батьків прав. На комісії дане питання було розглянено і все ж таки наданий висновок про позбавити батьківських прав батька і матір. Рішення суду задоволено суддею, оскільки батьки самоусунулися від виховання дитини. Як неблагополучна сім'я, вони ніде не працювали і зловживали спиртними напоями. Позов задоволено на користь позивача. Стягнуто, позбавлено батьківських прав батьків і стягнуто аліменти в розмірі 50% прожиткового мінімуму для відповідного віку дитини і до повноліття дитини. Рішення набере законної сили через 30 днів з дня винесення. В області це друге таке звернення від неповнолітньої дитини, каже Людмила Поліщук. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Знайти батьків 15-річного Артема або ж зв'язатись з ними телефоном, аби отримати їх коментар щодо ситуації з позбавлення батьківських прав, нашим кореспондентам не вдалося. Суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави 3 підозрюваним у вчиненні розбійного нападу на ювелірів. Подія сталася у квітні минулого року поблизу одного з ресторанів у Хмельницькому. Про це розповідає начальник головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. Троє осіб у масках, розпиливши сльозоточивий газ в салоні потерпілих, заволоділи тоді 3,5 кілограмами золота на суму близько 3,5 мільйонів гривень, а також 150 тисяч гривень. Потерпілі являються жителями Донецької області, які займалися ювелірною справою на території міста Хмельницького. З місця події нападники втекли на автомобілі, який потім спалили неподалік вчинення цього злочину.
За словами Анатолія Щадила, затриманим оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 187 «Розбій». Санкція передбачає позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. У військовій частині 3056 Національної гвардії України, що дислокується у Херсоні, вшанували пам'ять Дмитра Миколайчука з Хмельниччини. Військовослужбовець загинув 24 січня 2015-го під час виконання бойового завдання на сході України. В АТО Дмитро Миколайчук пішов добровольцем. Подробиці у сюжеті Ольги Лященко. Дмитро народився в селі Ломачинці Хмельницької області. Строкову службу проходив у Херсоні. Після повернення з відпустки вирішив піти в АТО, говорить командир військової частини 3056 Сергій Вакуленко. 24 січня внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Град» блокпоста Національної гвардії України на підступах до Маріуполя у селищі Виноградному Волноваського району Донецької області старший солдат Миколайчук Дмитро Васильович загинув. Душу спочилого, убієнного воїна Дмитра до правди приєднає, і нас помилує, бо він милосердний, і чоловіку любить. Артур Пазяк був командиром зводу, в якому служив Дмитро Миколайчук. Я спілкувався з ним, говорю: «Дмитро, навіщо тобі їхати туди, ти військовослужбовець строкової служби?» І він сказав: «Я був на Майдані, значить, і поїду захищати територіальну цілісність України». Ну, як після вже 25 січня, після обстрілу Маріуполя, західного району Маріуполя, міна попала в бліндаж, де саме був поранений тяжко Дмитро, несумісність з життям, він погиб. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон. До 1 липня 2020 року тариф на розподіл природного газу становитиме 1 гривню і 4 копійки за кубометр для усіх жителів Хмельниччини, крім Шепетівки та Шепетівського району. Про це розповів комерційний директор акціонерного товариства «Хмельницькгаз» Олександр Надольний. За його словами, плата за розподіл розраховується шляхом сумарного споживання газу за минулий газовий рік. Минулий газовий рік розраховується з 1 жовтня по 30 вересня. Тобто на даний момент розрахунок був проведений з 1 жовтня 2018 року по 30 вересня 2019 року. Платіж розбивається на 12 місяців. Тобто, якщо абонент спожив там 1200, грубо кажучи, кубів, цей платіж розбивається сталими, однаковими абсолютно частинками на 12 рівних частин. Оплату потрібно проводити до 20-го числа кожного місяця. Можна також сплатити за кілька місяців наперед. В тарифі вкладені і наші матеріали, і заробітні плати наших працівників, і обслуговування поточні всіх газових мереж, і інвестиційні програми, заміна шкафних, заміна старих газопроводів. Тобто в цьому тарифі вкладена абсолютно вся робота нашого великого колективу. «Хмельницькгаз» не продає газ, ми не торгуємо газом. Ми його тільки доставляємо. І це наш тариф на доставку, за доставку газу. Нагадаю, з 1 січня 2020 року споживачі природного газу отримуватимуть окремі рахунки. Один за його споживання, інший за його доставку. Раніше вартість доставки природного газу була закладена в один рахунок за спожитий газ. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!